Обмін полоненими – одне з тих питань, яке постійно обговорюється протягом війни з Росією. Але самих обмінів саме з Російською Федерацією не було вже більше 3 років. Нині численні джерела в Україні і Росії знову заявляють, що обмін ось-ось має відбутися. Знайшла ця інформація підтвердження і на офіційному рівні. Ми чекаємо результатів крок за кроком. Перші результати повинні бути вже в найближчі дні. Не хочу загадувати. Я працюю над цим вже 2 місяці. Дайте мені виконати свою роботу. Таку заяву Володимир Зеленський зробив 23 серпня. В Кремлі також підтвердили прогрес у перемовинах. Щоправда, значно стриманіше. Серед різноманітних обговорень найчастіше можна почути дату 28-29 серпня, як найімовірніший час здійснення обміну. Але чи дійсно все вже вирішено? За даними російських ЗМІ, обмін може відбутися за формулою 33/33. Офіційно ці цифри ніхто не підтверджує. До обміну готують як захоплених українських моряків, так і кількох відомих політв'язнів. Зокрема, відомо, що в одному з моряками московському СІЗО Лефортово зібрали вже незаконно засуджених в Росії українців Володимира Балуха, Станіслава Клиха, Олександра Кольченка, Павла Гриба, Миколу Карпюка та Романа Сущенка. Формально вони не можуть знаходитися в СІЗО, адже за російськими законами вже відбувають покарання. Тому їх транспортування до Москви розцінюється як сигнал до підготовки обміну. З іншого боку, адвокати росіян, які засуджені в Україні, теж натякають на прогрес у перемовинах. Віддати Росії серед інших можуть колишнього беркутівця Олександра Саттарова, кримських дезертирів Максима Одинцова та Олександра Баранова. При цьому конкретно про дати і хід підготовки ні адвокати, ні правозахисники говорити не хочуть, аби не зірвати процес і не наврочити. Явно є якісь попередні домовленості, але, як свідчить досвід, коли йдеться про Путіна, ні в чому не можна бути певними до кінця. Дійсно, Україна вже очікувала повернення Олега Сенцова перед початком чемпіонату світу з футболу в Росії, чи моряків перед українськими парламентськими виборами. Але цього не сталося. Чому ж цього разу Путін передумав? Фахівці відзначають, що про налаштованість Кремля на жест доброї волі у вигляді звільнення заручників свідчать останні події на міжнародній арені. Повернення Росії до парламентської асамблеї Ради Європи, візит Путіна до Франції, дискусії про повернення Росії до Великої Вісімки. Все це сигнали Росії, що в обмін на конструктивність з її боку Захід теж може бути конструктивним, вважають експерти. Про те, що звільнення українських полонених обговорювалося на нещодавній зустрічі Путіна з Еммануелом Макроном, підтвердили і в українському Міністерстві закордонних справ. Всі вимагають від Москви звільнення політв'язнів. Це є однією з передумов для подальшого розвитку діалогу. Для нас дійсно важливо не хто привезе, а щоб вони повернулися. Разом з тим, для Росії звільнити незаконно утримуваних українців – це дуже просто. Це найлегше, що взагалі можна зробити, констатують експерти. А Заходу, який дуже чуттєво реагує на такі гуманітарні питання, Кремль це може продати якомога дорожче. Це гра не стільки з нами, скільки з Заходом. Путіну треба демонструвати, що він готовий про щось домовлятися, що він готовий щось виконувати, робити конкретні дії. Як це зробити? Він не хоче поступатися в своїх вимогах по Донбасу. Навпаки, тут він ставить вимоги нам. Да. А по звільненню, да, все можливо. Він заручниками грає, як грають терористи. Взяв заручники, я можу віддати когось. За великим рахунком, нам, звичайно, байдуже, як саме українці повернуться додому. Найголовніше – це сам факт звільнення. Прекрасно розуміє це і Путін. А тому в умовах обміну можуть з'явитися пастки з боку Москви. Хоча, наприклад, тих самих моряків Кремль зобов'язаний звільнити з полону без будь-яких умов за рішенням міжнародного суду. Як людина, яка працює з полоненими, я дорожу кожним життям. Я знаю, як вони живуть, знаю, як їм важко, співчуваю їм. Розумію, в якій ситуації вони перебувають. Але це ж розуміє і Путін, і цим користується.
Для нас повернення цих людей – це принципова історія. Для Путіна – лише інструмент для тиску на Україну і досягнення своїх цілей. Зазвичай з терористами перемовин не ведуть. Коли тероризм стає офіційною політикою однієї з держав, нам і всьому світу доводиться це робити. Обмін полоненими – дуже чуттєва річ. Особливо з таким непередбачуваним опонентом. Тож поки літак з українцями не вилетить до Києва, сперечатися про зради і перемоги дуже рано.